Привіт, друзі! Сьогодні ми з Марією Амелією вам розповімо про карточки домена. Основна ідея Глена Домена звучить так. У будь-якій дитині прихований величезний потенціал, який можна розвинути, тим самим надати йому необмежені можливості в житті. Карточки домена – це дуже гарний розвиток дитини. Ми з Марією Амелією займаємося 4 рази у тиждень, показуючи карточки. Так, 30 сантиметрів від очей. Персик, персик. Дитина дуже радісно сприймає. Апельсин, апельсин. Дитина не має руками торкатися карточок. Абрикос, абрикос. Уже після тижня занять Марія Амелія почала дуже активно розмовляти. Ківі, ківі, своєю дитячою мовою. Агукати, вигукувати. Слива, слива, слива. Заняття такими почали проводити з 4 місяців. Кожна дитина може стати генієм. Раніший розвиток – це ключ до його геніальності. Грейпфрукт! Грейпфрукт! Бачите, яка дитина із радістю дивиться на карточки? Хорма! Хорма! Людський мозок росте завдяки його постійному використанню. І це зростання фактично завершується до 6 років. Маленькі діти мають велику, величезну жагу до пізнання. Вони легко засвоюють величезну кількість інформації, і вона надовго залишається у їхній пам'яті. Марія Амелія. Ананас! Ананас! Основні принципи і правила навчання дитини за методом Домена. Починати якомога раніше. Чим менше дитина, тим легше усього навчити. Радійте успіхам малюка і хваліть його. Поважайте свою дитину і довіряйте їй. Вчіть лише тоді, коли процес навчання подобається вам обом. Створюйте відповідну обстановку для навчання. Зупиняйтеся, перш ніж ваша дитина сама цього захоче. Айва! З 4 місяців ми почали показувати тільки овочі, фрукти та звірят. І потрошки уводимо щось нове. Зебра! Зебра! Так, Марія Малі? Зебра! Частіше вводити новий матеріал потрібно, щоб дитині все ставало цікавіше. Будьте організовані і послідовані. Жирафа, жирафа. У дитини дуже активно розвивається зорова пам'ять. Ягуар, ягуар. Ці заняття приносять задоволення як вашому малюку, так і вам. Гранат. Підписуйтесь на нас та пишіть у коментарях, які відео ви чекаєте від нас з Марією Амелією. До наступних зустрічей. Пока-пока.